О, мамка, що ти там копошишся? Давай скоріше, нам на променад не терпиться. Да, не терпиться вже, мамка. Ой, ну, Соня, ти мене побереш. Та йди вже скоріше. Ой, мамка, давай скоріше, бо вже променадатись хочете. Муся, Муся, ти забула, де у нас прапор піднімається, чи що? Та не за пола, не за пола. Мені, може, сюди хочеться пройтись. Мало ніж тобі хочеться. Порядок є порядок. Треба ці двері йти. Ну, давай, мамка, відкривай скоріше. Щебенися. Іди на рабок по гроші, нам на паштетик. Та-да, нам на паштетик. А то забула паштетика нам купити. Ми тільки одні камінці їмо. А дитячий раціон повинен бути різнообразним, ніж інші, мамка. Ой, Боже, дитячий, ти вже здоровенна, он, тівка. Ну, давай, мамка. Прапор будемо піднімати дачний. І дачний прапор у понеділок. Вважаю, піднято. А на вулиці плюс 10. Все, осінь. Беремо камізельки, беремо светрики і вперед на роботу, так? А цим гарного початку робочого тижня, з першим днем робочого тижня, з понеділком. Ура! Я побіг на променад, всім гарного робочого дня. А я подумаю, може, я не побіжу на променад, але всім гарного робочого дня. Вон зорі світять, а мені треба сонечко. Я не можу під зорями променадати. Поняв, Сонько? Та поняв, поняв, швиденько на променад. Пока всім.